НАБУ поновило розслідування проти нардепа Дениса Дзензерського. Нагадаю, 2 роки тому САП і НАБУ звинуватили депутата у незадекларованих 4 мільярдах гривень. Утім, улітку 2018 року антикорупційні прокурори справу закрили. Це рішення гостро розкритикували у НАБУ і одразу повідомили, будуть його оскаржувати. І ось сьогодні стало відомо, рішення повернути справу на досудове слідство ухвалив апеляційний суд Києва.